Вітаю, це новини 2015 від інформаційної служби Другого каналу. У студії я Михайло Когут, і уже за мить ви дізнаєтесь про наступне. Люстрація провалилася, як прокурор Львівщини уникнув громадського гніву. Більше 40 днів уже минуло, а віз і далі там. Як і чому повільно розслідують криваві події у Києві? Невідомі стають відомими, чи допомагає держава потерпілим з Майдану. Спробу номер 2 провалили, чи буде третя після того, як львів'яни примусили піти з посади начальника міської ДАІ Богдана Мицака. Сьогодні так звану люстрацію мав пройти Гураль. Та під стіни обласної прокуратури, як було заплановано ще з учора, прийшли лише журналісти. Чому і хто змилосердився над прокурором? Далі у сюжеті. Звільнення Мицака під примусом – маленька перемога усього революційного комітету. Принаймні так вважали ще вчора самі хлопці-активісти. Одразу після досягнення однієї цілі вони дружно вирушили досягати іншої – люструвати обласного прокурора Гураля. Та пан Гураль виявився хитрішим за Мицака і, щоб уникнути небажаної люстрації, просто поїхав з роботи. Активісти відчули халепу. У мене складається думка, що є ряд організацій, які насправді тільки вдають вигляд, що вони проти когось борються. Насправді це виглядає якесь, може виглядати підкришовування, знаєте, під виглядом. Тобто зараз намагаються взяти під контроль громадськість. Сьогодні активісти знову повернулися під прокурорські стіни та охочих проілюструвати прокурора одиниці. Хоч ще вчора вимагати відставки Гураля готовий був увесь революційний комітет, а це майже 1000 людей. Є багато громадських організацій, які кажуть, що ми знімаємо Гураля. На реалії вони знаходять ті чи інші причини, чому вони не хочуть. Або ми зараз не знімаємо, знімемо завтра, післязавтра, через рік і це таке все інше. І тому ми чітко хочемо, щоб всі громадські організації, щоб Львів також побачив свою громадськість. Тобто, щоб всі громадські організації, які виступають здесь, щоб зняти Гураля, поставили свої підписи. Дехто з того ж комітету пояснює, що причина провалу сьогоднішньої люстрації насправді проста і жодного сумнівного підґрунтя під собою немає. Виявилося, нашого дорогого прокурора немає на місці. Почали питатися, де він подівся, де він є. Сказали, що він у відрядженні плановому. Коли буде, сказали, можливо, у вівторок. Але у вівторок, в зв'язку з тим, що у вівторок у нього є стандартний прийомний день, тобто він зобов'язаний бути на робочому місці. Так він і вівторок може бути в районі відрядження, і в понеділок. Тут не проблема, це ж акція не про тому, що є Гураль чи немає Гураля. Так, якщо хтось зробив заяву, давайте не будемо Гураля пікетувати, вчора я сам чув, тому що у нас немає свого кандидата там на прокурора. Ну а коли вчора ми це пікетували, що був свій кандидат на начальника ГАІ чи що? Знайти того, кому Гураль таки сподобався, чи того, хто змилосердився над прокурором, кажуть активісти, майже неможливо. Тому поки комітет чвариться між собою, найактивніші звернулися із заявою до Турчинова та Верховної Ради, аби вже там позбавили Гураля прокурорського крісла і ще дозволили народу пропонувати на чиновницькі посади тих, хто їм до вподоби. Всі чиновники мають вибиратися, це мінімально так, на місцях. Тобто міліціонер, участковий, суддя, прокурор – це все має вибиратися народом, громадою, місцевими територіальними громадами. Кілька людей, які сьогодні все ж надіялися побачити пана Гураля, за кілька хвилин розійшлися без надії, що прокурор колись їх таки вислухає особисто. Наприклад, ці жінки намагаються потрапити на особистий прийом до очільника правоохоронного органу. Вже не один тиждень передають прокурору вітання на камеру. Гуралю і всій обласній прокуратурі, тому що в мене справа з 2000 року, і прокуратура нічого не зробила. І я знаю люди, які не повинні там сидіти. А Микола Савєлів на своїй сторінці в Фейсбуці пише, що жінки з Пустомитівського району стверджують, у них за призначення прокурора району почали вимагати 50 тисяч доларів США, заступників менше – 7. І все це після того, як Гураль очолив обласну прокуратуру. Спробу номер 3 перенесли аж на вівторок. Люструвати Володимира Гураля будуть о 10-й годині ранку. Надіються, що тоді вже одіозний прокурор на своєму робочому місці таки з'явиться. Мар'яна Підковська, Володимир Барчук, новини 2015, Другий телеканал. Та чи зможе люстрація прокурорів знайти винних у кривавих подіях на Майдані? Слідство наче й триває, на допити викликають свідків, але поки нікого не покарали. Чому затягують з розслідуванням масових вбивств? Кому вигідне це зволікання? Тему досліджував Андрій Фок.
МВС поки не готове надати конкретну інформацію щодо снайперів, які працювали 18 лютого у центрі Києва. Про це заявив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Посадовець також бідкається. Попередники в міністерстві знищили всі можливі і неможливі докази. Попереднє керівництво МВС і спецпідрозділу «Беркут» зробили все, щоб розслідування були неможливі. Спалювався одяг, кидалася зброя і так далі. Тому для того, щоб прийти до жорсткого висновку, нам треба було багато працювати і ще треба буде. Юрист Назар Курка пояснює, доказів у слідства зараз більше, ніж достатньо. Чому зволікають з висновками силовики, чоловік не розуміє. Якщо є гільзи, а вони, напевно, є, не є важко встановити, з якої зброї стріляли. Так? І кожна одиниця зброї, яка видається правоохоронцю, вона закріпляється за ним. Так? І з таким чином ми можемо вийти на снайпера, який здійснював такий відстріл. Очевидно, балістичну експертизу провести, ну, я думаю, місяця часу достатньо. Можливо, затягування слідства комусь вигідне, особливо перед виборами, вже не кажучи перед самим голосуванням. Засудження винних, якщо таке буде, приписати собі захочуть мало не всі кандидати в президенти. Однак політолог Олександр Старіш цю гіпотезу спростовує. Політики і політтехнологи можуть використовувати цю ситуацію, але перш за все невигідно тим, хто повинен відповісти за те, що відбувалося в країні в той час. Я думаю, що тут торкається проблема питання таємниці слідства, це по-перше. А по-друге, дійсно, на жаль, дуже велика кількість людей задіяна в цьому процесі, і з'ясувати ступінь відповідальності кожної людини, звісно, на це потрібен певний час. А ось у Києві беркутівці потроху витягують з-під слідства своїх. Київський сайт «Вісті» повідомляє, що близько півсотні бійців «Беркуту» серед ночі взяли в облогу один з київських відділів міліції і вимагали відпустити колег. Чотирьох вдалося відбити у правоохоронців, йдеться у повідомленні. Тим часом триває слідство і на Львівщині. Відкрито вже понад 100 кримінальних проваджень проти беркутівців. Щоправда, чутки про те, що це львівські спецпризначенці, заступник прокурора області спростовує. Кримінальні провадження не відносно львівського «Беркуту», а відносно незаконних дій «Беркуту» у Києві, працівників «Беркуту» у Києві. Таких проваджень на даний час є 101, 99 з яких ми вже провели першочергові слідчі дії і скерували до Генеральної прокуратури, яка їх всіх об'єднує в одному провадженні, здійснює розслідування. Хтось говорить про політичні ситуації, хтось про те, що потрібно зберігати таємницю слідства. Але більше схоже на те, що комусь таки вигідно затягувати слідство. Хто-то для чого зволікає з покаранням винних, поки не зрозуміло. Зате, очевидно, інше. Минули 40-ти від Небесної Сотні, винні досі не покарані. Андрій Фок, Володимир Барчук, Віктор Сембратович. Новини 2015. Другий телеканал. Вони волею випадку не стали героями Небесної Сотні, але стали героями Сотні Земної. Хлопці, які під перехресним вогнем снайперів не лише захищали нашу незалежність, а й рятували життя своїх побратимів, сьогодні повернулися у свої міста. І навіть найближчі друзі не знають, що поряд з ними справжні герої. Їх шукають хіба журналісти, а от нова влада не клопоче, щоб надати хлопцям статус учасника бойових дій чи статус героя України, як отримують допомогу потерпілі на Майдані. Далі у сюжеті. Невідомі герої Майдану. Їх шукають волонтери по відеобоїв на інститутській та у соціальних мережах. На цих фото хлопець у камуфляжних штанах зі щитом під кулями снайперів відтягує раненого. Вчитель хімії Сергій Трапезун з Хмельницька був поранений снайпером в ногу і міг стекти кров'ю, якби не його рятівник. Героя ми знайшли. Йому 18 років. Це Ігор Фльох, студент зі Львова. Я взяв одну там чоловіка взяв щит і побіг назад до друзів на цю першу барикаду. І тоді взагалі, ну, не знаю, як то все почалось. Повертаю голову направо і через дорогу якраз оці люди, як підходили зі щитами, і починають їх розстрілювати. Якраз стали, ну, свідками цієї ситуації. І зразу кажемо, давайте, хлопці, побігли. Ми прибігаємо дорогу, там зі щитами туди, і тоді я вже побачив оцього пораненого і вже тепер дізнався Сергій Трапезун. От. І я і ще з одним чоловіком, ну, мені незнайомим, не знаю хто, почали його відтягувати до готелю України, відтягнули до сходів, а там вже було більше людей. Ми прийшли іменно на ту сторону, там, де це, там, де от якраз полягла оця черепашка, там, де люди підходили. Ми були саме на тому місці, і звітом оце Сергія Трапезуна, звітом якраз і забрали.
Ігор героєм себе не вважає. Він студент Львівського вишу і не розказує одногрупникам, що був на інститутській і врятував життя побратиму. Подвиг людяності, який зробив Ігор, заслуговує на державний статус Героя України. Але хлопцю ця ідея не до вподоби. І якісь там звання ще щось з героя, не знаю, мені здається, це не варто. Нехай краще попіклуються про сім'ї тих людей, які це їхні чоловіки, там сини загинули. Ось, нехай більше тому приділять увагу. А ми вижили, це, ну, знаю, найкраща нагорода, нам більше чого не треба. Гроші героям Майдану виділив уряд та Львівська обласна рада. 100 тисяч гривень отримають сім'ї загиблих вже до кінця квітня. А от пораненим та учасникам боїв поки виплат не передбачили, лише безкоштовне лікування. Буде виплачено 100 тисяч гривень на одну сім'ю у Львівській області, таких сімей 20. В систему дій включити, мабуть, аби ті люди, які постраждали, можливо, мали статус учасників військових подій. Про це, мабуть, буде думати дбати Верховна Рада, але ми готові ініціювати також цей процес, який допоможе зробити не лише, як кажуть, одноразовий акт уваги, а постійну вдячність і допомогу тим людям. Бійці з Майдану заслуговують на статус учасника бойових дій і на звання Героя України. Принаймні, ці статуси в нашій державі часто перепадали зовсім випадковим людям. Але влада з офіційним визнанням учасників Революції Гідності поки не поспішає і списки героїв не складає. Списки живих героїв наразі складають волонтери, аби не пропустити жодного. Поруч з ветеранами УПА ці хлопці мають отримати визнання країни, яку вони змінили, ризикуючи власним життям і тільки долею випадку не приєдналися до Небесної Сотні. Як і кому допомагають з потерпілих на Майдані, ми розмовлятимемо в нашій студії з Оксаною Яковець, заступник директора департаменту соціального захисту Львівської облдержадміністрації. Вітаю вас в нашій студії. Скажіть, будь ласка, є якийсь перелік, скільки людей потерпіло з Львівщини на Майдані? Звичайно, ми маємо членів сімей загиблих на Майдані. Це, на жаль, 20 чоловік. Львівщина потерпіла. І має своїх героїв. Кількість людей, які отримали фізичні травми, на сьогоднішній день, звичайно, коливається, тому що люди ще лікуються в стаціонарних умовах, люди вже відлікувалися в амбулаторних умовах і потребують подальшої реабілітації. Але тим не менше, це майже 300 чоловік. На сьогоднішній день ми також працюємо з цими людьми. Ми вже надали послуги більш ніж 15 громадянам, які до нас звернулися. Це учасники Євромайдану, це люди, які мали фізичні травми і психологічні травми. Це люди, які вже пролікувалися в стаціонарних установах. Четверо з них вже скеровані для проходження реабілітації в санаторні заклади Львівської області. І я дякую керівникам цих закладів, які погодилися надати певні медичні послуги, реабілітаційні послуги цим громадянам на безкоштовній основі. А чи виплачується якась грошова допомога потерпілим? Грошова допомога передбачена, бо є закон України, який передбачає виплату разової допомоги як сім'ям загиблим, так і постраждалим, причому постраждалі нас будуть віднесені до трьох категорій. Це люди, які отримали важкі незворотні травми, люди, які отримали тяжкі травми і люди, які отримали легкі травми. І від цього буде залежати розмір їхньої допомоги. Членам сімей загиблих передбачено допомогу у розмірі 1 мільйон гривень, людям з важкими незворотніми травмами 700 тисяч гривень, з травмами середньої важкості 500 тисяч гривень і легкі травми – це 200 тисяч гривень. На сьогоднішній день органи соціального захисту населення готові до виплати цих коштів. Однак ми чекаємо інструменту, тобто постанови Кабінету міністрів, яка буде описувати механізм, тобто підставу, перелік документів необхідних для призначення виплати цієї допомоги, ну і інші моменти. На сьогоднішній день з тими людьми, з якими ми контактували, з якими ми працювали, яким ми допомагали, мали довідки, мали виписки з медичних установ, де вони проходили повне медичне лікування і обстеження, і відповідно рекомендації щодо подальшої реабілітації. А
Це буде фінансуватися з обласного бюджету, чи це з державного? Бачите, закон України передбачає виплату за рахунок коштів державного бюджету. Але регіональні бюджети також приймають рішення стосовно надання допомоги сім'ям загиблих. От як в нас прийнята окрема обласна програма, яка передбачає виплату допомоги сім'ям загиблих, які є жителями Львівської області, були, вірніше, жителями Львівської області. Розмір допомоги складатиме 120,5 тисяч гривень. Після сплати всіх необхідних податків кожна родина отримає чистими 100 тисяч гривень. А на лікування зараз вистачає коштів? Звертаються до на вас? На сьогоднішній день люди, які отримали травми на Євромайдані, лікуються в стаціонарних умовах за рахунок державного фінансування. Тобто, фактично, установа лікує їх за власний кошт. Ну і крім того, підключаються різні організації, які надають медичну допомогу у вигляді ліків чи лікувальних засобів, але воно рахується як гуманітарна допомога, благодійна допомога. Цьогоріч Україна вшановує пам'ять призабутого поета-драматурга Володимира Самійленка. Народився він 150 років тому на Полтавщині. У бідній родині саме нелегка доля вплинула на його сатиричне ставлення до життя та царської дійсності. Іван Франко називав Володимира Самійленка поетом майбутнього, адже його твори актуальні й досі. Далі Марія Шепель. Виріс Володимир Самійленко у панському домі, де працювала його матір. Освіту здобував у Київському університеті. Товаришував з Франком, Липою та Міхновським. Друзі-літератори його знали як Сивенького, а ще як сатирика, перекладача та лірика. Перша його поезія була присвячена Україні. Перша. Акростих Україні. Зміст там такий, що я даю клятву на все життя вірності Україні. Це 1962 рік. Українське телебачення. Оперна співачка Бела Руденко виконує легендарну вечірню пісню. Це одна з найвідоміших ліричних поезій Самійленка. А це вже 2014-й. Пам'ять Самійленка вшановують віршами. І гості кажуть нам, давайте ж нам батій, бо нас немає чим вас бити. І Митю кожен з нас по батога побіг, щоб волю тих гостей чинити. Актор театру імені Марії Заньковецької Святослав Максимчук – один з небагатьох, хто активно пропагує українську літературу через художнє слово. Про письменника говорити, в першу чергу, треба говорити від імені його власного, цебто його творами. Він є чоловіком дивовижно сучасним в тому всьому, що відбувалося в часи його творчості, та й врешті і смерті. Один до одного. Все ми спостерігаємо і ще понині. Володимир Самійленко закарбував себе в українську літературу як сатирик. Він засуджував самодержавство та псевдопатріотизм. Ей, Дорадо, десь далеко є країна пишна, щастя, горда. Кожен там живе щасливий. Держи морда, держи морда. Це панорама царської імперії, отої імперської Московщини, того темного царства, як його Франко назвав, отого від Фіна до Молдавана все мовчить, бо благоденствує. А він змалював те у таких куплетних, знаєте, з рефреном, віршах. Володимир Самійленко був прихильником незалежної України. У часи царської Росії не всі його вірші допускали до друку. Проте зараз патріотичні твори поета вільно вивчають школярі. Діамант дорогий на дорозі лежав. Тим великим шляхом люд усякий минав. Ніхто не впізнав діаманта того. Йшли багато людей і топтали його.
Так впилу на шляху наша мова була, і мислива рука її з пилу взяла. Полюбила її, обробила її, положила на ню всі сили свої. І в народний вінець, як оправу вела, і як зорі ясну вище хмар піднесла. Марія Шепель, Володимир Барчук, новини 2015, Другий канал. Таким побачили інформаційну картину п'ятниці журналісти інформаційної служби Другого каналу. А я з вами прощаюся. Гарних вихідних і нехай вам щастить!